Вітаю вас, шановні друзі! Вважаю, що сьогодні наша програма буде особливо для вас цікавою, адже в студії незвичайна людина. Це перша жінка-капітан далекого плавання Тетяна Олійник. Вітаю вас, пані капітан! Доброго дня! Знаєте, от є така журналістська вдача, яка дарує зустріч з такими непересічними особистостями. Саме вважаю, зустріч з вами більше, ніж 10 років тому, те інтерв'ю, яке записували на судні, в час. Яким є сьогодні день капітана далекого плавання? Дуже багато змінилося за цей час. Мені теж дуже приємно зустрітися знову з вами, тому що той час був, мабуть, самий такий вдалий в нашому житті, вдалий в розвитку нашого флоту. Зараз я вже не працюю в компанії «Укрщ-флот», і моє судно Іван Сергієнко вже працює під панамським прапором в турецькій компанії, на жаль. Теперішнього часу я працюю в ЧАУ «Українсько-Дунайське пароплавство» державної компанії капітаном морських суден. Викладаю на період відпустки, викладаю на курсах підвищення кваліфікації плавсоставу в Києві при Київській академії водного транспорту. Приймаю екзамени у будучих судноводіїв і капітанів, звичайно. Завітала до Херсону подивитися, як зустрітися з друзями. Я є членом президіуму Асоціації морських капітанів, і в мене таке доручення в цій організації. Це учбові заклади, це тренажерні центри. І саме от сьогодні я мала зустріч з курсантами училища рибної промисловості. Так, ми теж з ними співпрацюємо. Прекрасне училище, і курсанти, і керівництво їх теж. Пані Тетяно, от ви працюєте в українській компанії судноплавній, так? Хоча з вашим досвідом і взагалі з вашим реноме ви могли вже давно, так би мовити, під іншим прапором, як то кажуть, працювати. Чому ні? Я розумію ваше питання. Колись китайці казали, що головне для людини – це її обличчя. Не загубити це обличчя. І в мене було завжди таке завдання, якщо я перша жінка-капітан незалежної, капітан далекого плавання незалежної України, мій прапор повинен бути тільки українським. Звичайно, я давно могла піти в інші компанії з моїм досвідом, і без аварійної роботи багато років. Але мені хотілося бути обличчям своєї держави. На жаль, зараз це не дуже вдається, тому що три судна, на яких я повинна працювати, мої суда ЧАО, УДП, стоять у відстої і чекають грошей на ремонт своїх фрахтувателів, нових, тому що пароплавство не займається морським флотом, вона експлуатацією морського флоту, вони тільки займаються річкою. Навіть незважаючи на те, що навіть її матеріально ви набагато вигравали, так, ніж у цій компанії. Ні, є щось найдорожче, ніж гроші, щось вище, ніж гроші. Може, час покаже, може, я була неправа в цьому, але все рівно, якщо б мені сказали відновити свій шлях, було б так само. Так би прийшли. Знаєте, так багато хочеться запитати, хоча я знаю, ми з вами так спілкуємося не в студійних записах, але для телеглядачів, я думаю, буде цікаво. От, жінка, капітан на судні. Я знаю, що у вас такий завжди порядок, багато квітів, ви пишете вірші, ви така і капітан, і друг, і мама, і все для свого екіпажу. А от ваше відчуття, буває вам там різні рифи, різні там ситуації морські, це ж така непроста професія. Ця професія, вона повинна у кожної людини мати дуже велику витримку.
і мати любов до не тільки до своєї професії, а до людей. Тому що для мене завжди екіпаж – це була сім'я. Я була і мамою, і татом, і бабусею, і другом. І завжди я була прикладом. Я старалася, бо я може були якісь, якщо перед кимось завинила, то вибачаюся, але я мала такий намір завжди бути прикладом. Якщо я буду працювати, я буду гарно працювати, то й люди будуть також іти за мною. І в нас буде дружний екіпаж, професійний екіпаж, і всі будуть якось своє плече підставляти один одному. А от екстремальні ситуації, знаю, що, звичайно, у кожного моряка вони трапляються. От були такі, що страшно було? Розумієте, для людей, які вони не знають нашої професії, то, мабуть, кожен крок, кожна хвилина в морі – це вже екстрім. Різні ситуації, але коли перед Господом Богом один на один у морі з екіпажем, то головна задача капітана завжди – це люди. Я з першого устава Петра І повернути живими, неушкодженими жонам, матерям і дітям. Так що. А от вдача. Треба, я зараз навчаю на курсах підвищення кваліфікації, я кажу, люди, ви знаєте, зараз всі сучасні методи прийому прогнозів погоди, ви дивіться, що у вас буде в цьому рейсі, як вам планувати свою роботу, тому що ви повинні розуміти, що люди в морі не тільки повинні жити, вони повинні робити і робити безаварійно, безтравматично. Але ж життя є життя, і воно весь час рухається вперед, вдосконалюється взагалі судна. Сьогодні вони такі суперсучасні, там глобальний морський зв'язок і так далі, і так далі. От весь час треба навіть і опановувати новації. Я вам кажу, що в нас така професія, якщо люди в інших галузях, вони раз вивчилися на все життя. А наша професія, вона потребує кожен день чомусь вчитися, тому що змінюються правила, змінюється законодавство, змінюються конвенції, за правилами яких ми працюємо. І кожен, я кажу і курсантам, і сьогодні навіть казала таке влучне питання, що вам все життя ви будете вчитися, якщо ви хочете бути на рівні, то ви повинні вчитися кожен день. Пані Тетяна, як зустрічають вас у різних портах? Справа в цьому, що я більше 30 років працюю тут, в Середземному морі і Чорноморозовському басейні, то мене взагалі всі знають. Знають, змінюються судна. Зараз працюю в Дунайському пароплавстві, але ж люди, багато людей, які ті ж агенти, ті ж прикордонні власті, ті ж таможені власті приходять на судно, вони знають і знають, який у нас порядок, як їх будуть зустрічати. І, знаєте, дуже приємно, коли зустрічаємось десь на вулиці, навіть не на роботі, і завжди, завжди це приємно. Тому що за кордоном капітан представляє ще країну, представляє президента. Так, це треба бути і дипломатом, і теж входить в ваші обов'язки, чи не так? Звичайно, тому що як до тебе піднімаються на трап, це вже твоя країна, це вже твоя держава. І як ти себе покажеш, як ти будеш спілкуватися з людьми з іншої країни, так до тебе будуть відноситись. Знаю, що вашим морським шляхом і син пішов, так? Да, я тепер не тільки капітан далекого плавання, я тепер ще й мати капітана далекого плавання. У 2015 році він отримав свій диплом після здачі іспитів і працює в не під українським прапором, але це не його забаганка. Він працював також в Укрічфлоті, в українській компанії, але коли були розпродані суда, на яких він працював, він пішов. І він завжди казав, що якщо було
де працювати, хіба альтернатива була українська. Так само я пішла в українське, українське дунайське пароплавство тільки тому, що прапор український. А тут не було де працювати, коли стала мінімізація, скорочення екіпажів. Я сказала, що я не буду так працювати, тому що це... Сьогодні українські судноплавні компанії, на жаль, ну, не можна сказати, що вони такі на передовій. От як би ви оцінили, що треба зробити, щоб вони мали поштовх, розвивалися? Я багато їжджу, і кожен рік, якщо я вдома, я буваю на конференції «Інтертранспорт», яка якраз займається там розвитком всього цього. Кожного року всі кажуть, що треба відновлювати український флот, але ніхто для цього нічого не робить, на жаль. Тобто це мають бути кроки все ж таки на Звичайно, це державні, на вищому державному рівні це повинні бути кроки. Треба всі наші галузі, і ремонтні, і будівні, корабельні, всі їх треба відновлювати, щоб у нас немає, Україна взагалі зараз немає флоту, а ми маємо скільки портів. А була морська держава, так? І що, була морська держава, і що треба, можна ж заробляти не тільки для держави гроші, не тільки своїми портами в обробці суден, а треба ж заробляти і своїм флотом. Так. Якщо там... Це мрія, це така мрія. Мені дуже б хотілося дожити до цього часу, коли Україна знову буде, ну не можу казати великою, але гідною, ну, морською державою. Да. А це по-перше, по-друге, в Європі до 50% в деяких країнах становлять саме перевезення водним транспортом. У нас десь У нас дуже немає зовсім, зараз єдине, що зернові перевозки по цьому Ніболон. А так на Дніпр стоїть, немає. Можна ж було і до Білорусі, кінець кінцям колись були перевезення, так. А зараз ж немає нічого. Тобто не використовується увесь цей потенціал? Ні, ресурс, цей ресурс взагалі не на тому рівні, якому повинен бути, його немає взагалі. А от асоціація може ініціювати, адже ви тут усі фахівці, капітани далекого плавання, моряки, ініціювати якісь ідеї, доносити все ж таки до уряду, до міністра? Звичайно. Це робиться. Зараз трошки змінюється структура нашого, в нашій галузі. Коли вона вже вистачить, буде експертна рада буде. І, звичайно, в цій експертній раді буде людина, яка буде виступати своїми з інтересами галузі. І щоб бути в курсі всіх подій і знати, що робиться. Що робиться державою для того, щоб працювала ця галузь. Ми маємо таку надію, і мені також якби в регіонах, тому що організація в Одесі, а Київ – це мій регіон, і ми маємо надію, що я буду в цій експертній раді. Якщо такі активні люди, професіонали, як ви, будуть робити то зміниться ситуація на краще. Хочу трохи змінити ракурс нашої розмови. Знаю, що ви надзвичайно творча особистість, у вас багато хобі і захоплень, але прекрасно пишете вірші. От як залишається час? Може, ви захочете щось нам прочитати сьогодні? Завжди в нас була така в моїх екіпажах, на моїх суднах завжди була традицією те, що поздоровляли у віршах кожного члена екіпажа. Це так приємно. Незважаючи там на посаду, зовсім не було ніякої різниці. І ще спочатку, коли не було такої техніки, оргтехніки, то ми малювали все це. І мені колись сказав один мій третій механік, Тетяна Віталіївна, якщо б я так малював і так писав вірші, як ви, хіба б я ходив у море. Ну, це так, якщо має на це час, але якби це...
також була обличчя нашого пароплава і мого екіпажа завжди. Я дуже люблю, як казали, які, що ви любите найбільше? Море, книжки і квіти. Так що? І все рівно, хоч зараз можна в електронному вигляді читати, але книжка – це є книжка. Mm-hmm. Так. Як ми завжди ходили один до одного в гості, да, заходиш і дивишся в приміщенні, скільки книжок. Mm-hmm. І по цьому вже якось відношення до цього дому. Ну, зараз все в електронному вигляді, зараз, але так, все рівно, да, все дуже час, швидко і, все, да. І не так багато часу на художню літературу, тому що якщо треба бути на рівні, треба дуже багато технічної літератури. Угу. Хоча б продивлятися, тому що ну, все осягнути не можна, але як я завжди всіх вчу, ви повинні знати, де це можна подивитися. Ви можете не знати, але де так, подивитися, ви повинні. Можна... Да. Весь час там підвищувати свій фах і кваліфікацію. Звичайно. От знаю, пані капітан, що ви і до моря, і до судна свого ставитеся як до живої істоти, так? Звичайно. І ви навіть розмовляєте з ними, з морем, з судом, так? Ну, як же? Це ж не можна, якщо це вона, да, ну, жіночий там. Нормально. Я, знаєте, мені дуже було приємно зараз син мені вислав фото, і в нього також на місточку квіточки, пароплав невеликий зараз, да, ну квіточки, да, так він збирає теж якось так само, якщо вона жива істота. А він же з вами працював раніше? Да. Спочатку матросом він працював не зі мною, ну трошки зі мною, а з третіх помічників, як він сказав, я казала взагалі, не буде цього, ти підеш на інший пароплав. А він, як розумна дитинка, сказав, мама, ти повинна навчити, розказати, показати. Ти що хочеш, щоб твої приятелі, капітани, казали, що в тебе нерозумна дитина? Так само. Ну, так, вже дійшов до Старпома до цього, а потім він пішов вже на іншу групу суден. Я ніколи не думала, я 13 років була капітаном одного і того ж пароплава, я ніколи ж не думала, що я піду з нього. Ну, такі умови, все такі, міняється, такі все тече, все треба міняється. Треба сприймати, да, всі реалії. Ну, будемо, так, да, дуже б хотілося надіятися, що це була якась така темна смуга, а зараз буде щось посвітліше. І кінець кінцем, що ж, щось поміняється, відношення нашого керівництва до флоту, і що не до, на той рівень, який він потребує, цей флот буде поставлений, тому що це ж багатство своєї держави. Звичайно, тим більше, що все є в Україні, є ще фахівці, ну, але вони працюють під іншими прапорами, в інших країнах. І багато ми могли б доловити роботу цю, правда? Це дуже болюче питання, але все залежить від таких обопільних дій. Ну, справа в тому, якщо спочатку люди уходили, коли уходили на іншу зарплатню, то зараз люди уходять, тому що їм нема на чому працювати взагалі, розумієте? Скільки було фахівців в Херсоні, так. І повертаючись до вашої поетичної творчості, пані Тетяно, чи є у вас такі рядки, які б ви хотіли сьогодні сказати херсонцям? Желаю міра всій стране, огня в глазах, в любві, удачі, здоров'я, збившися мечти, достойно славить свою націю. Хочу, чтобы украинский флаг сиял всегда на всех морях. Дякую за цю зустріч. Бажаю, щоб завжди був український прапор у нас. Да. І 7 футів під килим. Щастя, здоров'я, усіляких гараздів вам, шановна пані капітан. Дякую і вам, наснаги на вашому каналі. Дякую. Дякуємо вам, шановні друзі. Сьогодні в студії телеканалу «Твій плюс» була капітан далекого плавання
прекрасна людина Тетяна Олійник. До наступної зустрічі в ефірі.